якщо ремонтні роботи не були проведені, були проведені неякісно або невчасно, то залишите нам коментар або скаргу, після чого ми вже беремо в опрацювання і зв'язуємося або з місцевою владою, повідомляємо, що є така проблема, і даємо рекомендації, як її можна вирішити цю проблему. Або якщо бачимо, що там є якісь ознаки злочину, звертаємося в правоохоронні органи. Це величезні кошти, мільярди гривень витрачаються на ремонти, і, на нашу думку, громадяни мають бути залучені до контролю. В нас на карті зараз понад 300 тисяч різних об'єктів, це в тому числі і будівлі, садочки, лікарні, тощо. Дороги також є, але з дорогами трошечки складніше, тому що дороги дуже часто не мають адреси точної, і їх важко автоматично нанести на карту. Хоча, коли мова йде про вулиці конкретні, інформація про ремонти вулиць у нас є. Якщо мова йде вже про міжміські дороги, то тут складніше, вони теж є, але вони додаються вручну на карту.